Нафтогаз України продає споживачам блакитне паливо майже вдвічі дорожче. Так вважає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. За його словами, газовий монополіст накопичив запаси палива за рекордно низькими цінами – 5,5 гривень за кубометр, а продає майже по 9. Каплін стверджує, що на вимогу Нафтогазу вартість блакитного палива підвищили на 16%, тим самим зменшивши обсяг субсидій майже на 8 мільярдів гривень. Ціна на газ у світі протягом останнього року, якщо порівнювати квартали 2018-2019 року, обвалилася практично на 100-120 доларів. Але, на жаль, не обвалилися тарифи для простого українського населення. Більше того, Нафтогаз України протягом цього року закупив рекордні обсяги газу у наші газові сховища. Закупив по рекордно низькій ціні. І, на жаль, по рекордно високій ціні продає сьогодні простим українцям, фактично займаючись спекуляцією. Ми сьогодні повинні протягом наступного року провести дуже системну кампанію вирішення наших енергетичних проблем. Ліквідувати Нафтогаз, розігнати, а краще посадити керівника Нафтогазу Коболєва, Вітренка, прибрати фіскальне навантаження на простих людей, прибрати ренту, яка сьогодні на горбу простих людей.